Ще 12 медиків інфікувалися коронавірусом за останню добу. Це медпрацівники приватної клініки, дитячої обласної лікарні, обласного тубдиспансеру, станції переливання крові та екстреної швидкої допомоги. Медики й досі складають понад третину інфікованих коронавірусом у регіоні. Загалом за останню добу COVID-19 виявили у 25 жителів області. Виздоровіли четверо. Застрахувати здоров'я лікарів Устинівки від коронавірусу вирішили чиновники тамтешньої райдержадміністрації. Страховку оформлять близько сотні медикам, які перебувають у групі ризику зараження. Вартість послуги на півроку становитиме близько 500-600 гривень за особу. Максимальна сума виплат у разі інфікування становитиме 30 тисяч гривень. Розрахунок іде на місцевих підприємців. Якщо ми їх не знайдемо, тоді будемо проводити позачергову сесію для того, щоб виділити на це кошти. Але це довша процедура, тут потрібна оперативність. Крім медичних працівників, ми зараз робимо список людей з пошти, які контактують з територіального центру соцзахисту, і їх теж застрахуємо. Карантинну 1000 гривень почали виплачувати пенсіонерам. Про це повідомили в управлінні Пенсійного фонду області. Одноразову грошову допомогу отримають понад 250 тисяч літніх людей, розмір пенсії яких із усіма надбавками не перевищує 5 тисяч гривень. Частині доплата надійшла вчора на банківські картки. Тим, хто отримує пенсію через поштові відділення, вже від сьогодні карантинну 1000 розноситимуть листоноші. Безпека понад усе. Журналісти телеканалу «Вітер» у роботі над виробництвом свого контенту дотримуються запобіжних заходів. Щоп'ятниці відбуваються зйомки ток-шоу «Просто непросто». В умовах карантину команда працює, як того вимагають правила. Дуже дисципліновано дотримуються дрес-коду, рукавички, маска, дезінфектор у кишені і так далі. І саме це мені дає можливість, коли я запрошую гостей, не хвилюватися за те, власне, що я їх наражаю на якусь небезпеку. Тому що я знаю, що де-де, а ось тут вже точно безпечно. І так я попереджаю гостей, що ми тут всі такі дисципліновані, і прошу їх також приходити в масках з рукавичками. Звернув увагу глядачів, що зараз уся знімальна група працює в масках із дезінфекторами. Ми з гостями спілкуємося без масок, виключно на час ефіру, щоб уникнути браку по звуку. Я от сьогодні прийшов на передачу на «Вітер», і посмотрел, що журналісти всі наші придержуються норм, які карантину зараз проходить у нас, а це системи, говориться, індивідуальної защити. От видите, у мене маска одета, навіть перчатки хожу. Чому? Тому що, в принципі, я розумію, що це все-таки, ну як, треба придержуватися і по специфіці своєї роботи, тому що ми з вами працюємо, як і говориться, хоч карантин, хоч не карантин, а ми працюємо, ми віщаємо для людей, розказуємо. На телеканалі наголошують, ті, хто не причетний до так званої критичної інфраструктури, просто зобов'язані залишатися вдома. Сьогодні це перше правило, яке допоможе зупинити пандемію COVID-19. А от про що сьогодні говорили у ток-шоу «Просто непросто», дізнаєтесь о 19:15. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Новим керівником управління СБУ в Кіровоградській області став Осипчук Іван Іванович. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський сьогодні. З власних джерел CBN стало відомо, що Івану Осипчуку 35. Раніше він працював в управлінні внутрішньої безпеки головного управління СБУ. Декларації призначеного у публічному доступі немає. Ще 5 нових автобусів вийдуть на маршрути у Кропивницькому. Про це повідомив міський голова Андрій Райкович. На купівлю автобусів витратили 16 мільйонів гривень з міського бюджету. Курсувати новий транспорт почне з кінця травня. Це ті обіцянки, які ми давали громаді на зустрічах. І вже 29-30 квітня ми отримаємо 4 нових автобуси, а до кінця травня місяця ще один, і таким чином 5 автобусів додасться в нашому місті до програми пасажироперевезень. Вандали понівечили сквер пам'яті героїв АТО в Олександрії. Раніше там комунальники облаштували алеї, клумби, створили зелені зони і висадили молоді дерева й кущі. Втім, невідомі днями вирвали з корінням 21 молоду тую, а тижнем раніше 8 кущів ялівцю. Олександрійські комунальники вже звернулися до поліції, також просять відгукнутися можливих свідків вандалізму.
Місцеве самоврядування скаржиться на відсутність комунікації з боку Кабміну. Про це очільники обласних, міських рад і територіальних громад говорили під час онлайн-засідання Української асоціації районних та обласних рад. Зокрема, заявили, що уряд не чує регіони у питанні впровадження реформ, а також фактично ігнорує інтереси громад у питаннях формування адміністративно-територіального устрою, децентралізації та іншого. Верховної Ради голови звертаємося до прем'єр-міністра, звертаємося до міністра розвитку громад провести зустріч невідкладно в частині проведення реформ в цілому в Україні, щоб вислухали наші міркування, адже ті звернення, які ми неодноразово приймали на сесії обласної ради, на жаль, позитивного результату не дали. Не одне звернення, яке було прийнято депутатом обласної ради, не було враховано керівництвом. За даними синоптиків, у суботу, 25 квітня, очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень невеликий дощ. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 13 до 18 градусів із позначкою плюс, вночі від 6 до 11 градусів тепла. По місту вдень очікуйте від 15 до 17 градусів вище нуля, вночі температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 16 мікрорентген на годину.